Уявіть собі, що існує потужна організація, яка збирає сечу старших жінок, які залежать від цієї організації, і продає їх за дуже багато грошей. А тепер уявіть, що це невигадана історія, цілком реальна, і назва цієї організації Ватикан. Що це за історія, а також багато різного цікавого нам сьогодні розкаже ембріологиня, авторка книги Плідна праця та співавторка подкасту Дно науки Ольга Малюта. Привіт, привіт. Е, Давай почнемо з цієї історії про Ватикан. Це одна з моїх улюблених історій в твоїй книзі. До речі, ці книжки з підписом авторки я розіграю серед вас за донати на зсу. Е, про це я скажу ще далі у відео, але для тих, хто не любить чекати, вся інформація про це вже є в. Описі, е, що сталося? Навіщо Ватикан збирав сечу монашок? Правильно, це були монашки. <реклама> Розкажи цю всю історію. Е, по перше, це історія, яка колись мене вимкнула там на три дні, напевно. <с�я> Бо я вже працювала в ембріології років п'ять чи шість. І ну, я з молекулярної біології ти приходиш, такі, де вибирати гормони, які вводяться жінкам під час гормональної стимуляції. Ну, в аптеці. Окей, як ви їх отримуєте? Там, В рекомбінантні, штучно-генетично, типу створені або в ошріх колі, ну, людські гормони так не отримуються, в клітинах хом'ячків китайських О -о. Це теж такі, милота. А, а потім такі всі говорять: ну, типу, рекомбінантні протоколи і сечові протоколи. Я кажу, а сечові це взагалі, типу, що якісь там коров'ячі там тварини, чи хом'ячки. Да, так... такі, типу, Оля людські. Я така, що? Типу, як донор. Я здаю, приходжу здавати кров на донорство такі, типу, як це? і виявляється, що в будинках пристарілих Ватикану дуже довгий час збирали цю сечу а, саме літніх літніх монашок, тому що. Так, біологія жінок створена, що у нас з віком підвищується концентрація фолікулостимулюючого гормона для того, щоб інтенсивніше стимулювати яєчники, от, щоб відбувалася овуляція. І звісно, з часом аваріальний резерв вичерпується, і на старості років після менопаузи ця концентрація гормону просто шалена. Був італійський вчений П'єро Доміні, Мені здається, якщо імен не плутає, і він придумав спосіб очистки цих гормонів з сечі. Ну там все там все дуже чистенько, каолінова очистка, потім там хроматографія, тобто ну, всі дуже, слова дуже розумні, тому дуже ну, дуже, дуже, дуже все безпечно. Дуже чисто. Тому що до цього для дослідів, наприклад, їх чистили з гіпофіза мертвих людей. А, ну а тобто тобі так, треба так. стільки мертвих людей, що е, зашибісь. І <рес> <рес> був один е, такий єврейський вчений з Ізраїля, і це ж якби то. Національна ідея Ізраїлю взагалі відновлення популяції після Голокосту. В них дуже активно просувалися ці ідеї лікування безпліддя у жінок, лікування там відсутності менструації, відсутності овуляції. І він такий прочитав цю статтю про чистку гормонів. Такі ой, а мені треба дайте гормонів на досліди. Ну, я попробую на пацієнтках. І чувак такий. Це вчений працював в компанії Сирона. Ну і ця компанія Сирона. вони кажуть, ну ми не фабрика по виробництву сечі, типу, сері... Yeah. <laughs> І в одного з. Якихось дуже близьких в раді директорів цієї компанії, дядько на той момент був папою римський. Ага, це Франческо Пачеллі. Цього О, ти я записав далі. Записав це племінник папи Пія XII. Yeah. Да, і вони так порішали, що збирали Блін, це, це. Це взагалі. Тобто, цей чувак іде до свого дядьки папи римського і каже: нам треба сичати. І каже, у нас є багато монашок в літніх в будинках. Для літніх. І там же, там же головне те, щоб не було вагітних. Ну тобто, там це Ватикан, прям ідеально підходив по попиці. По Слухай, я значить, що мене повеселило, що потім це був цей препарат Пергонал, правильно. Да. А, і в, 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 ну, зрештою Ватикан володів 25% п'ятьма відсотками да. Це Або взагалі в 2000-х роках Сирона злилися з Мерком, і там просто шалена ціна цього злиття. Але тут треба в мене дуже багато було таких стречів з релігійними людьми. Вони кажуть: ми зараз це Ватикан не має жодного відношення до Січа. Препаратів, бо Марк дійсно перша компанія, яка перейшла виключно на рекомбінантні препарати, mm -hmm. вони відмовилися, але все одно на на ринку 50% це сечові препарати, вони теж ефективні і деякі жінки краще відповідають на цю штуку. А, Тобто певна різниця все-таки є. Yeah, ну але індивідуальна. Да. Але, але, наприклад, Роберт Едвардс, який з Патріком Степто... Створили першу дитину в умовах лабораторії Луїза Бран. В них перші досліди були все ж таки стимуляцією, а не натуральними циклами. І вони використовували перегонал. Ну тобто, це ну і от я виписав, що у 80-х треба було 30 тисяч літрів сечі щоденно для. І ого ну, я так розумію, що це не тільки е, Ватикан забезпечував да, да, цю да. всю, але якусь частину зараз зачасту пишуть там будинки престарілих в околицях Риму і так завуальовано. Але це дуже весело, що ну, власне, Ватикан релігійна така допомагає установа, по перше євреям. Так, це, це теж. Е, е, Цікава частина, але окей, розкажи взагалі, що, що ти робиш, твоя робота як ембріологині, бо ми не знаємо. Це робота в лабораторії. Я не працюю безпосередньо з пацієнтами, але це робота в клініки, куди приходять люди, які довгий час не можуть зачати дитину природним шляхом. І якщо лікар говорить, що є покази для проведення екстракорпорального запліднення, ЕКЗ, то, наприклад, жінок стимулюють гормонально, ми отримуємо велику кількість яйцеклітин, Чоловік здає сперму, ми маємо сперматозоїди, їх очищуємо. І моя вже робота це робота безпосередньо з цими клітинами, угу. виконання запліднення. Штучного культивування ембріонів перші 5-6 днів заморозка, розморозка, набирання ембріона в катетер, підсаджування. Ти в... підсаджуєш? А, ні, лікар. Це все, да, все ж таки, процедура а, проходить під контролем а, УЗД, ультразвукового датчика, і це виконує лікар, але ну, ембріологи на... набирають і подають таке, знаєш, подаєш набої. і в Україні, наприклад, можна виконувати генетичну діагностику ембріонів. Розкажи перевіряти, чи якщо пацієнти є, наприклад, старшого віку після 40, а дуже збільшується шанси народити дитину, наприклад, з хромосомними синдромами, там трисомія 21-ї, 13-ї хромосомами, оці всі ж такі штуки. І можна перевірити ембріони, відщипнувши 5-6 клітин, uh -huh. і взнати, чи нормальний там набір хромосом, чи є якісь відхилення. Тобто, це це для того, щоб ми точно знали, що ембріон, який буде підсаджуватись, він не має ніяких ми генетичних ситуацій. Ми не можемо казати, що він не має ніяких генетичних Ну, та, щось штук, ми можемо... Але аби... поширених. Да. Uh -huh. Тобто, ця вагітність буде ну, типу в більшій вірогідності протікати нормально і хоча б не буде дитини з генетичними синдромами, таким відомим, добре вивченим. Або, наприклад, якщо пацієнти є, вже точно знають, що вони не сіє якихось хвороб, там серповидна клітина анемія, чи от, наприклад, спінальна м'язова атрофія. Є, бо дешевше було би не збирати ліки, наприклад, для лікування дітей генетичною модифікацією, а зробити таку типу державну програму скрінінга всіх людей, і просто людей, яких виявлені ці мутації, відправляти на ЕКЗ. Це до речі, було б дешевше, реально. Е, і ви зможете тоді, тобто, якщо у нас точно є люди з, з підтвердженою схильністю, правильно генетичною, ну, не сіями є мутація. Е, то ви так. зможете просто обрати ембріон, який, який немає, не угу. тобто змінювати ембріони, ми ж ну е, по законодавству. Не маємо права. Ти Чому так, я так рушу? да, Ти так знаєш, це дуже палівно <гум> зараз. <реш> Бо є деякі країни, де законодавство не діє, це Китай. Привіт, ну Китай. це ми а, говорили отому, так, про це. Але в цивілізованому світі такі штуки заборонені, і ми ну не маємо права їх проводити. Хоча це типу логічно, ну це дуже легко насправді було би зробити. Але ми не знаємо всіх там, ну так. Тобто штуку. ніколи немає впевненості, що навіть якщо це якась моногенна хвороба, що цей ген більше ні на що взагалі не впливає. У ці от всі нюанси, тобто ну там навіть чи, чи ця генетична терапія не повпливає там на якісь інші. Це по безпеку цю цього цієї методики все ж таки перевіряти. Але окей, okay. ти згадала е, такий термін як безпліддя, і я знаю, що багато не дуже правильно розуміють, що це. Тобто, це ж не взагалі неможливість завагітніти, е, народити дитину, і так далі. Це коли протягом там певного часу. Е, це дуже такий дивний термін. Багато хто ще й е, треба казати, не пліддя, не пліддя або без Ну, це такі, знаєш, дуже суперечки. Це вже філологічне. Да, ну може, я не знаю... Мене дуже, дуже хвилює це питання, бо мені uh -huh. прилітає завжди, коли я кажу якесь там безпліддя, кажу, ні, правильно казати, непліддя. Зачасту ми говоримо про непліддя пари, не можемо говорити про непліддя самотніх людей. Наприклад. Ну так, логічно. І якщо пара не може завагітніти протягом року регулярного статевого життя, саме вагінального сексу, тому uh -huh. що інколи це треба уточнювати. І е, е, саме та ж регулярність, типу, о, ти... тобто, пара живе статевим життям без да. контрацепції. Рік не виходить завагітніти. Да. Тобто, це ще не означає, що е, є якась. Повна патологія, яка унеможливлює зовсім, це означає, що щось або з чоловічої сторони, є, або типу, жіночої... Є, чи... є різні є різні фактори без типу непліддя, як ми говоримо Без пліддя з чоловічим фактором. Все просто це є сперматозоїди, їхня концентрація, рухливість, живучість, веокуляті. Все, там, типу, дуже легко перевірити. Дуже маленький відсоток непліддя зумовлений там не знаю відсутністю ерекції чи якимись спінальними порушеннями. Рушеннями, бла бла, бла, ну тобто це сперматогенез. типу угу. є, немає. Якщо знижена концентрація, ми робимо КЗ, все, там можна працювати, хоч з одним сперматозоїдом, можна шукати їх в тканині яєчка, хоч це може бути трошки болюче, ну, типу, дивно звучати. А, мені здається, навіть якщо у чоловіка вазектомія, теоретично можна. Так, да, сперматогенез зберігається, е... типу, хоч сперматозоїди не виходять в, в гляд, їх немає. Але в нас були пацієнти, дуже, такі, типу, іноземців, дуже багато, які потім приходять і ми такі робимо біопсію ткне на ячкою, логічніше заморозити перед визоктомією мії спроматозувається. До Але. речі, я бачив, що рік тому, здається, почалося клінічне випробування а, чоловічого контрацептива, а, коли в якраз цей канал вводять якийсь типу гель чи що, і він. Mm -hmm. Ну, тобто, це як вазектомія, але Тимчасово. оборотна, ага. да ага. і зараз вони набрали от рік тому. Почалося дослідження через чотири ага. роки, побачимо, ага. чи все безпечно, чи все працює. Може, може і... жінки так, да, і, <клухи> Ну бо я просто ну я подумав про те, яка велика різниця між таким видом ага. е контрацепції з чоловічого боку. Наскільки це? Логічніше і правильніше, ніж та ж гормональна контрацепція для жінок, для жінок, яка не тільки контрацепція, а ще багато має різних впливів. Вот. То з чоловіками ти да. попросто з жінками є декілька факторів. Е це зазвичай, типу ендокринний називається, коли є перепади гормонів. вони відбуваються, наприклад, овуляція, або дефіцит цих гормонів фолікулостимулюючого, або якісь дисбаланси, або, наприклад, синдром полікістозних яєчників. Ну там вже такі деталі. Є, наприклад, трубний фактор, коли непрохідні. Фалопіїві труби, якщо так згадати шкільну програму, що яйцеклітина має вийти з яєчника, uh -huh. і до матки ембріон доходить по цих трубах, ну і сперматозоїди пливуть по нам. Якщо, якщо вона не прохідна, то запліднення неможливе, е ніяк ти не завигідніш. Є там маткові чинники, е якісь там поліпи, це вже такі, або можна вирішити це хірургічно, наприклад, або якимись терапевтичними заходами. Тобто там уже йде діагностика. Трубний фактор це відразу ЕКЗ на ну, угу. типу але при цьому, наскільки я здається? По перше, я хотів сказати, що ВОС каже, що 186 мільйонів людей. Так чи інакше, вважаються неплідними, ну це десь відсотків 15, щось такого в українській статистиці вказано, що 12-17% може бути угу. неплідним, але при цьому знову ж таки КЗ це не перша і не ос... ну як не завжди перша рекомендація від непліддя. Тобто, є ще коли просто здається, як це називається, коли є... це Інсемінація, так, типу ведення Е, якщо пара звертається і в. В них там проводять, наприклад, їхнє діагностування, який чинник непліддя. Якщо трубний фактор, це завжди Екезе, угу. якщо е, жорсткий чоловічий фактор, там, одиничні сперматозоїди, це завжди ЕКЗ, е, якщо можна щось по, по, ну так, типу, вилікувати терапевтично, наприклад, стимулювати овуляцію, то це легенька дуже стимуляція, контрольована овуляція, і можна в цей момент, коли клітина еволює, робити внутрішньоматкову інсемінацію. Вводити очищені сперматозоїди безпосередньо в матку, щоб ну там скоротити їм шлях до бігу, типу такого. Але інсемінація дуже неефективні. Угу. Ну тобто там успішність там 15 пятнадцять А ВКЗ? 40-50%. але зважасті. це залежить від віку. Правильно, від віку, дуже від сильно. клініки, дуже теж залежить, як працюють ну від віку дасне, від віку ну, Жінки, бо... ну так, так. Е, і це до речі, ну ми можемо поговорити про те, Сексизм. що е, е, зокрема біологічний такий, е, що звісно, оці всі історії про родичів, які кажуть, що вже часики тікають, пора, і так далі, але у нас є по суті. Все-таки приблизний біологічний орієнтир в 35 років, угу. після якого що ну, яйцеклітини е, єциклі... стають яйцеклітин стає менше, менше, і вони стають гіршої генетичної якості. Тобто збільшується кількість цих моментів, коли під час дозрівання яйцеклітини хромосоми починають неправильно розподілятися. І є оці ситуації, коли одна зайва хромосома, наприклад, там трисомія 21-ї хромосоми і народжується дитина з синдромом Дауна. Це в 70% це порушень. Дозрівання і там в такому в першому поділі. Е, і відповідно це не розходження хромосом, воно і збільшує кількість, наприклад, викиднів, змирань вагітності, і от саме така вся штука. І енергетично дуже сильно просідають її е, цеклітини. Е, там багато чого зав'язане на мітохондріях. Типу, перші 5, ну, взагалі до імплантації, перші 7 днів як створення світу ембріо. Ой, мене мене чекає пекло uh, <ріст> і uh... Ми живемо перші сім днів, ми жили за рахунок енергетичного ресурсу і циклютини. Всіх там білків, матричних РНК, всякої такої угу. а, АТФ. Там дуже багато треба АТФ. А, і тому, якщо якісь циклютини просідає, то ембріон не до, ну, типу, він взагалі не формується такою правильною структурою бластоцисти, не диференціюється клітини. Тому в ну, тобто, гений. це все одно справа кожного і так далі. Але з точки зору здоров'я, з точки зору біології, є оцей рубі... 35 років. Не, відповідно... ну, він, він, ну, він дуже і да, такий... Це при, з, Ну, приблизна тобто, да, та, лінія, просто є жінки, в яких виснаження яєчників відбувається швидше, тому є, е, в яких там е, Краща ситуація, навіть там до пістем до 40 років там 42 роки. Наприклад, ми вважаємо, що ефективність ЕКЗ вже така прям мінімальна на своїх Ну, чотири відсотки приблизно yeah. на такому рівні, так yeah. от тому відповідно рекомендують. Якщо жінка вже наближається до цього віку, але вона не планує ще взагалі. Моніторинг у гінеколога щорічні огляди і моніторинг як веде себе аваріальний цей запас, тому що ну в зачатки видно на УЗД, і це. В принципі, легко відмити. Треба робити, прям краще робити постійно. Ти ніколи не знаєш, яка в тебе буде інфекція, яка прям знищить, або там не знаю, ендометріоз прям посадить твої, твій авіальний запас, або якась там аварія, не дай Боже. Ну тобто це все впливає. Про ЕКЗ є багато міфів. Давай поговоримо про деякі з них, якісь дуже ну, взагалі надумані, ну тобто найчастіше, напевно, якийсь страх, що діти народжені через екстракорпоральне запліднення внаслідок ЕКЗ, вони якимось чином відрізняються від. Природнім <світ> чином зроблених дітей. <світ> е е це ж е <світ> не досліджувалося. <світ> немає ніякої різниці. В, в світі, от в 2020 році, наша статистика була 8 мільйонів людей в світі народжені з КЗ. Це прям не після інсемінації, це саме штучне <світ> запліднення. Е немає ніякої різниці. Була, типу, є невеликі різниці, наприклад, в. Е Заморожених, незаморожених дітей. Ой. Ну бо ми ж, наприклад, ембріони е, отримали в жінки під час стимуляції там, 10 яйцеклітин, циклітин. Отримали 5 ембріонів. Один, максимум два підсадили, настала вагітність, з іншої інших ти ж не викинеш, треба заморозити на майбутнє. І от вони показали, що в таких дітей може бути збільшений бодімас індекс, там, можливо, ще якісь метаболічні штуки, але потім вони глянули, що це пов'язано з підготовкою жінки потім до цього підсадки, типу там, гормональні штуки, тобто не, не сам ембріон да, якимось чином да, да. змінився. Не вся, а просто умови да О. взагалі дуже дивно, як це в нас працює. Що ти маєш на увазі? Ну, в природі, наприклад, там сперматозоїд не потрапляє весь вій цеклітину. Там ага. тільки голівка зливається і потрапляє там ядро, чи невелика частинка, хвіст ніколи не потрапляє. Коли ти виконуєш ін'єкцію сперматозоїдові яциклітину, ти пуляєш його туди з хвостом. Тому, Тому народжуються діти з хвостами. Ну, типу, дуже дивно, що це працює. В багатьох тваринах не працює. В багатьох... ну, типу... тобто, якщо взяти сперматозоїд цілий тон, да. може не спрацювати багатьох... в в тваринах не працює це ін'єкції, типу іксії, це клітини не витримують. Взагалі, людське, перша людина з пробірки, Ці досліди стали успішними все лише після двох успішних кейсів у тварин, там, типу кроликів, ну можливо, мишей. А так дуже див. Взагалі це, uh -huh. це унікальна штука, що в нас це все працює. Ну так, це кілька... бачиш багато чого мало збігтися. Ти робиш, ти робиш біопсію цим це мембріоном, відрізаєш від них 5-6 клітин, а їм, типу, окей, тип норм. І e, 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 правильно, до речі, я розумію, що зараз переважно якраз оця ін'єкція сперматозоїдом в яйцеклітину, а раніше яйцеклітину просто поміщали e, tipo, в, да, сперматозоїдами. E, але це було менш ефективно. А воно імітує ]言. ніби природний процес, коли сперматозоїду треба проникнути всі оболонки. Але ін'єкцію придумали для лікування саме чоловічого фактору непліддя, коли в тебе є там один сперматозоїдів. сперматозої. Вони можуть мало рухливими бути. У мене чи... були випадки, коли я з цього очистила там вісім сперматозоїв. І ти такі розмороженеш? З якого об'єму? З, ну, з, всі, з по всієї порції ніби. Ні. <рес> Літер. <рес> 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 <far> <fate> ні, що, там в нормі об'єм десь 3-4 мл. допускаємо. І ти розморожиш під 8 сперматозоїдів, 8 окремих яйцеклітин, щоб так не витрачати цей ресурс. То ін'єкцію придумала для цього, потім подивилися, так вона краще працює. В тебе є більше запліднення. По-друге, ти розумієш, що в тебе відбувається з яйцеклітинами, бо ти їх попередньо очищуєш. У нас яйцеклітини оточені такими супутніми клітинами. Такий шар няньок типу, які там її несуть. От їх треба почистити. І, ну, наприклад, в цьому звичайному заплідненні ти не можеш оцінити якість її цеклітини, бо вона оточена цими клітинами. І ксі працює краще. В Україні відсотків 90 всіх запліднень це і ксі, оця ін'єкція сперматозоїда всередину цитоплазми. І це в Європі 50 на 50. Якщо немає чоловічого фактора, то ще роблять по сторінці через... бо страховка не покриває, наприклад, ухти mm. слухай. Це до речі, хороша хороший перехід на тему, що наскільки мені відомо, в Україні репродуктивні технології ну на дуже високому рівні, тобто, це не якась патріотична просто спроба там щось підвищити. Тобто, в Україні це реальний факт через багато чинників. Я так розумію, юридичний чинник не останній yeah. mm -hmm. на дуже високому рівні. Багато клінік, багато хороших фахівців. Ти працювала в Україні? Зараз ти працюєш на Мальті? Mm -hmm. В Мальті? Ну, на острові на остр... Але ви Мальта. Мальті. Але да. в Мальті. Боже, Бо це ж, ну, як сказати, ти, ти ж розумієш, в, вибачте, в, в, в Мальті. Розкажи про різницю, чи дійсно ми настільки попереду, і як так склалося? В Україні до повномасштабного вторгнення було в всій Україні десь до 70 клінік репродуктивних. Це дофіга. Це нормальна кількість, це приватна медицина, де гроші йдуть за пацієнтом безпосередньо, бо пацієнт платить. Є велика конкуренція, є законодавством. ну У нас немає прям закону, який регулює ЕКЗ. У нас є наказ мозу 787. Помодах, <ріст> це ж треба було в Україні знаєш на кожній перевірці казати, що де регулюється. <ріст> От і в нас дозволено робити все. У нас дозволено ІКСІ, у нас дозволена донація і циклітин. У нас дозволена генетична діагностика. В Європі не завжди тобі дозволять ембріон перевірити Серйозно? на ці хромосомні штуки. І в нас є. У нас формувалася дуже велика така спільнота лікарів е і ембріологів, які постійно спілкуються, які навчаються, і це дуже важливо для от, прям підняття цієї сфери. Е і в нас якось воно вийшло на саморегулювання, тому що навіть якщо ти бачиш якась клініка творить діч, е і ти такий, ну ні. Якось воно ну, типу реально. Тобто спільнота самоврегулюється да. в, в якихось моментах. да. Причому, що в нас там е нормально створилася спільнота ембріологів і. Єдиний момент, 23 лютого, я попередила цю фразу військових з Зміїного, і я послала російських ембріологів, бо в нас був великий чат російськомовних ембріологів. ну Ти такий заходив туди, і ну, я туди не заходила часто, але це все одно якась там, типу, ком'юніті. І ми створили свою досить досить круті спеціалісти. На жаль, багато хто виїхав, ну, типу, і я теж. Але я вважаю, що я прям навчаюсь зараз. На Мальті ситуація зовсім інша. Маленька країна це як третина е, Києва. Uh -huh. В них в, е, в штучне запліднення виконує тільки одна державна клініка з державною програмою, і я працюю в другій клініці, uh -huh. приватній. Uh -huh. Перед цим ще вона там приватна була, вона закрилася. У них просто не було спеціалістів, які це роблять. Ну, типу, Тебе немає людей, ти не маєш можливості де навчитися це робити. Немає можливості поділитися досвідом, або навіть сказати: е, там мене вчила Олена Новіка там Лена, а що тут, типу, ти в тебе були такі кейси? Типу, а що Бо тут? Бо це можна ж можна дуже зробити? практична. По суті, це ж ну, теоретична. Я правильно розумію, що можна в ембріологію можна йти як з боку біології, Медицина, так і з боку або... медицини, да. але по факту тебе вчать в лабораторії вже. ну, ну Тобто, твоя робота це ручна робота, от да. буквально ти Допомога мікроскопу, бачиш, що є це клітину, цей сперматозоїд, поєднуєш, потім відстежуєш розвиток. Дуже багато ручної роботи, і ти її ніде не вивчиш, як тільки на безпосередньому матеріалі. І на Мальті дуже дивне законодавство. Там заборонено все. Ти зараз чорна Це... Бувають моменти, коли такі ти хотів би допомогти людям, але такі тебе посадять. Ні, не будеш церви. Тобто, Нас не... дозволено запліднювати 5 і циклітин uh -huh. для жінки, яка молодше 39 рок років. Держава видає досвід. Тобто є комітет, який дивиться. Ці пацієнти взагалі ця пара має показання до проведення і що їм можна робити. Пацієнти платять за це гроші. Ну і це не не медики по суті, це якісь не, бюрократи, просто, да, просто бю... чиновники. Да, бюробюрократісна значить, заявку. Це ця система мене просто Вау. Вибішує, да. більшує, е, ну, це, така, типу, це, комерці... це ж корупційна схема. Ну, по суті... Бо якщо є державні програми, держава платить за програми КЗ, це виконується в державній клініці і держава платить державному комітету за дозволи. Ну, там шалені гроші. Там, щоб заморозити один ембріон, тобі треба заплатити зверху 500 євро. Це навіть не за саму до дуже дорогу процедуру заморозки і цю роботу можна запліднювати 5 яйцеклітин Ти отримав наприклад на стимуляції 20 ні, ти запліднюєш 5, 15 Ти заморожуєш. Не можна робити генетичну діагностику, тому що заборонено взагалі утилізувати ембріони, викидати їх в смітник. Якщо у нас була, в нас була ситуація у пацієнтів. Ми ж нічого не робимо, але видно на перший день, коли формується чоловічі і жіночі проядра в зиготі, там типу ембріон складається з однієї клітини. Ти прям бачиш ці ядра. Їх має бути два. А ми бачимо три ядра, бо її цеклітина неправильно дозріла, і, з неї форм... і ми... ти точно знаєш, що це типу потроєний хромосомний набір, і це вже аномалія, навіть угу. без генетичної діагностики. І ми вели переговори два місяці з комітетом, щоб дозволили цим пацієнтам піти на наступний цикл, що цей ембріон ми не можемо підсадити, бо, ми... бо ти знаєш, що ти робиш погано пацієнту. Ти, ну, ти намагаєшся досягти аномальної вагітності. І тому там не можна викидати ембріони. Ти навіть якісь дуже морфологічно погані ембріони повинен заморожувати. Але тут дозвольте процитувати Легко. новий фільм Люксембург Люксембург. Як каже мій начальник, ага. ситість вона робить нас подобними до звірей, а обмеження допомагають розвиватися. То на Мальті це обмеження допомагає розвиватися, бо ми зараз працюємо з такою поляризаційною мікроскопією, і, наприклад, коли в тебе є 20 яйцеклітин, ми дивимося візуально не просто, ну, типу, в мікроскопі ця клітина виглядає дуже, дуже просто. Ти не бачиш ніяких структур, ти не можеш побачити генетичний матеріал. Вона просто прозора, така можливо, жовтувата. В ній є оболонка, є перше там полярне тільце, дуже тупа структура. Ну, типу, ніяких там, там ніяких немає. Я не зрозумію, там немає ніяких органел, які ми вчили в школі. Там ядро немає, бо вона не на тій стадії, вона, ага. по суті, там на стадії поділу, Немає апарату гольджі доплазматичний сіб. тебе можна матюкатися такими словами? Такими можна, да. такими навіть От, треба. І... Але якщо дивитися на її в поляризаційній мікроскопії, пропускати через е, таке типу направлене світло в одній плащині, ти можеш побачити прям цей момент, коли хромосоми розходяться і таке веретено поділу. І оцінити його форму. Якщо форма не така, значить хромосоми там розходяться по-іншому. Uh -huh. Оцінити, як світиться оболонка. Це ми вважаємо, що зараз це впливає на якусь метаболічну якість яйцеклітини, і можна так відбирати. І там, взагалі, такий якийсь масив даних, і нам здається, нам ми. ми Прям нам вдається відібрати п'ять найкращих з 20, щоб пришвидшити цей шлях до батьківства, а не чекати, поки ти там кожен раз по п'ять будеш розморожувати, вибрати спочатку найякісніше. І в нас прям відсоток там ефективності 69,7% ефективності програм. А це така Ого. типу. Ну, а взагалі е, є ж декілька варіантів, що можна зробити з ну зайвими ембріонами, які е, вже не використають, тобто якщо пара вже mm -hmm. отримала ту кількість дітей, яку вона хотіла, і все таке. Бо, наприклад, я десь прочитав, що в США зараз більше мільйона заморожених ембріонів, тому що люди часто самі не хочуть, е, ну типу, yeah, а, а раптом, mm -hmm. е, але це коштує, наприклад, до тисячі доларів за рік зберігання за один ембріон. Тому непогано там <с> є, є ця проблема залишкових ембріонів. Наприклад, чому на Мальті 5 яйцеклітин? циклітин? Це саме для того, щоб не залишалося цих залишкових ембріонів, з якими ти не знаєш, що робити. Така, типу, католицизм дуже сильно впливає, щоб і не викидати. Хоча донація там типу можна робити. Угу. Доступна донація ембріонів, на, типу пацієнти просто відписують: можна наші ембріони анонімно використати для якоїсь пари, яка потребує донації і циклітин, це із Uh -huh. да. е, ну в більшості країн майже так можливо в Україні був нещодавно законопроект, проводилися е, намагалися провести там квітневий, і там був пункт, що треба обов'язково генетична спорідненість з одним із батьків. В парі, а. Е, і виходить, а є, а є дуже велика когорта пацієнтів, де і в жінки вже немає яйцеклітин, і в чоловіка немає сперматозоїдів, і такі це не поодинокі реальні випадки. В Україні це можна було попросити донорський ембріон, отакі, або відказні, або створити заново там, з донорських яйцеклітин. Наприклад, самотня жінка в Україні могла б прийти попросити донацію сперми, а могла б попросити донорський ембріон. І це нормально. І вони хотіли провести оцю штуку. Тобто Бо цей законопроєкт, про який ти говориш, його... Слава Є ж атеїст. І його не провели, бо це дуже диво. У нас тисячі мільйони цих ембріонів, і ми коли ржали в лабораторії. Мене колега ембріологиня питає: каже: тебе не лякає, це що в нас куча заморожених ембріонів, які ніколи не будуть використані. Каже, це на випадок Армагеддону. Прийшов Армагеддон, прийшов і ми зрозуміли, що це ні. Хирин пробачте не працює, бо ми вивозили під час вторгнення ембріони, наприклад, з Києва. Mm -hmm. Була проблема з рідким азотом. Не було, а, мож... його не виробляли от цей місяць, коли були бої в Київській області, і була проблема, що оці наші там кріосховища, дюари, вони можуть підтримувати певний період, там місяць-два без рідкого азоту, а потім просто він випаровується і всі ці броне можуть загинути. Тому таке як. Показала практика, не працює. Треба Ніка. якісь інші сховища на випадок Я... Армагедону. Виходить. Я слухала одного чувака з Вашингтона, який працює в зоопарку, і насправді йдуть дослідження про те, чи можна її циклітин, наприклад, висушувати, або ембріони такі лі ліофілізація, от угу. як сперму висушили. Угу. Звісно, це ембріони і циклітини трошки інша, інша історія, але намагаються зробити, бо в сухій баночці воно легше перевести, ніж такий баняк з азотом. Ну, цікаво було б. <реш> у нас взагалі, яка ситуація з донацією, що можна донатити? До речі, про донати це, це хороший перехід. Дивіться, у мене тут лежить шість книжок, але поки говоримо про п'ять з них. П'ять книжок. Оля підпише нам ці п'ять книжок. і Я розіграю серед вас. Вау, клас! Скажете. Ви і будете мати рацію. Як ми розіграємо в описі? Є посилання на банку. Ви закидуєте донат від трьохсот гривень. Всі кошти, звісно, на ЗСУ. Обов'язково, тільки дуже вас прошу. Якщо ви донатите не з Монобанку, то вказуйте в призначенні платежу ваші контактні дані або, хоча б прізвище, ім'я, щоб я потім вас знайшов. Донатите більше 600 гривень це два шанси, 900 гривень три шанси і так далі. Трошки пізніше це все розіграю. А от шосту книгу я теж розіграю, але скажу як саме пізніше, тому не Е, і повертаємось, власне. До донорства. Як у нас з донацією сперми? яйцеклітин, що можна, що не можна? У нас можна все. Вау. <рес> Донація яйцеклітин досить поширена. Україна насправді досить активно, наприклад. Дивися, не можна казати, що ми продаємо її цеклітини, і взагалі продаж її взагалі гамет він вважається незаконним. Тобто але... тільки безкоштовне Що донору, донорці, наприклад, її цеклітин в даному випадку виплачується медична компенсація за все ж таки ризики, хоч і невеликі, але вони є Бо це за, цей, да, за цей час, наприклад, там 12 днів, коли тобі треба просто вводити ін'єкції гормонів. Тобто за роботу клініки, за перевірку там, носійства генетичних. Хвороб, донорів, донорів дуже добре тестують. За оці за цю всю рутину там замороження і розмороження. Тому все одно, якщо якісь пацієнти, наприклад, там, з умовної Британії хочуть українські яйцеклітини, то вони оплачують оці витрати на безпосередні гамети. І Україна досить таки потужний експортер донорських яйцеклітин, і це прям круто. У нас буде така українська експансія. Але, до речі, цей законопроєкт, про який ми згадували, він і це хотів заборонити. Він хотів заборонити. Вища. Віс біологічного матеріалу за кордон, і це дуже дивно. Бо on, ну, клініки платять податки, це ну, Україні не потрібні податки, і і ви по суті рубаєте цю всю дуже круто розвинену сферу репродуктивної медицини, якщо ви забороните хоча б так клінікам якісь гроші отримувати. З донації сперми у нас все теж дозволено, але в нас дуже в нас дуже дивні вимоги до донорів. Оце прям по законодавству донор має мати дитину. Уже наявну, uh -huh. здорову, бути до 35 років. Для донації сперми, мені здається, це трошки дивно. Ну, типу, дивно. Для донації циклітині я погоджуюсь, це, типу, ок вимога, але для Донації сперми, і тому донація української сперми не дуже популярна, тому багато в світі користуються <стує> данською спермою. І це, власне, ну, умовно, навряд чи це має якийсь прям комерційний зиск для людей, щоб це люди, які. Е е е ну, Хочу таким чином заробити, ну це немає сенсу. Насправді дивися, були ж дослідження, взагалі що мотивує донорів. Ага. що в Україні, що по світі є Іспанія, в якій теж дуже схоже до України, майже все дозволено. В них тільки там сурогатним материнством. Хоча в них дозволені програми, наприклад, для одностатевих пар, чого ага. в Україні немає. У них проводили дослідження, що мотивує донорів. яйцеклітин От приходити і робити цю донацію. Звісно, це матеріальна компенсація, ага, але не чиста типу. Людям реально важливо, що вони допомагають. І от таке поєднання типу, винагороди і цього відчуття, що ти робиш хороше, ну типу реально ти людям приносиш якийсь там сенс в житті. Він прям працює дуже круто. Е, В Дані, наприклад, там теж невелика компенсація за здачу сперми, але там така національна ідея. Ідея, що всі люди заслуговують Це в Данії мати... в матір. було довго, ну, доволі довго заборонено да, там, до 90-х, було... а потім такий бум стався. Там було, у них. було дуже довго заборонено проводити інсімацію, наприклад, самотнім жінкам uh -huh. або Статевим лис парам, а потім вони дозволили, і там просто да шалений був. Це, це країна, де майже 17% людей створ... типу, народжені з допомогою технологій, там інсимінації, бла бла бла. А в Штатах до сперми оплачується дуже добре. Там студенти Гарварду нормально заробляють на цьому. Ну там є такий відбір. Знаєш, типу, Ого, так. Євгеніка да, якась там, пішла тіпа... вже трошки. є тема, яку я теж хотів обговорити в Україні, є програми. Які для того, щоб військові mm -hmm. могли зберегти свою сперму і таким чином зберегти фертильність. фертильність, да. фертильність mm -hmm. так. Але у нас. Недозволене, постмортальне mm -hmm. запліднення, воно таке, типу всі зона, воно не прописане. Uh -huh. Новий законопроект хотів це прописати: що якщо є нотаріальна довіреність чоловіка, наприклад, він каже, така та жінка потім може використати е цей біологічний матеріал в умовах там мого поранення, смерті, ну будь-що ти можеш прописати. Це хотілось просто узаконити. Насправді, як зараз це працює, немає прямої заборони. Uh -huh. е якщо люди в офіційному шлюбі Взагалі, ідеалочка. Ти просто підписуєш договір за морозки сперми, ти вказуєш, що твоя дружина, ім'я, прізвище по батькові, може використати твою сперму в таких-то-таких то умовах. Можна написати нотаріальну довіреність. Хоча, ну типу, дивно, бо будь-яка довіреність втрачає свою силу в момент, наприклад, смерті. Але це все одно дуже допомагає. Можна написати так, типу для партнерки, тобто тобі потрібно адресно вказати прям ім'я, прізвище. Для самотніх військових можна просто заморозити, бо ми говоримо про там тяжкі поранення, і це дуже хороша опція, все одно зберегти. Сперма ну, на, на перспективу, да, просто умовно, да. якщо військовий отримає травму, але зараз у нього немає партнерки, але да, вона з'явиться все... в майбутньому, зможуть його сперму з все, все одно Зараз типу багато клінік пропонується безкоштовно, чому, чому не зробити? Угу. А... Для жінок військових складна так? Дуже, так, да, це? Це дуже складно. По-перше, це тривала процедура, там 12-14 днів, і вона дуже коштовна. Тобто, ну ці всі гормони вони коштують значні, значні гроші. По-друге, забір її цеклітин відбувається в медичному сні, тобто це операційна, це витратні матеріали, які є досить дорогі. Ці всі середовища, наприклад, там для заморозки і Це дорога процедура. Не кожна клініка. Ну, це такі співвідношення. Там, наприклад, uh -huh. там ціна в один до 30, до 40 разів, не знаю. Ну е і сам таком. сценарій подальшого да, використання, да. тобто. Е що таким чином можна ну, навряд чи ну, на випадок... е, чоловік такої військової е, з наступною своєю партнеркою вирішить. Ні, на випадок ну, поранення, наприклад, це, поранення, да, да, це хороший, хороший момент, тому що можна потім створити ембріони або навіть відразу заморозити mm -hmm. ембріони, і буде доступна програма, наприклад, сурогатного материнства для ну, офіційно одруженої да, пари. Але це набагато складніше, набагато дорожче. Клініки роблять знижки, але це прям дуже. А сурогатне материнство, як у нас з цим у mm. нас дозволено для офіційно одружених пар і українців, і іноземців. І основні там такі суперечки, як би це все прописати нормально, узаконити, щоб прописати якусь відповідальність в цьому новому законопроекті. до речі, нічупило про відповідальність, типу клініки, робити щось там неправильно. Була вимога там, типу, два роки бути в офіційному шлюбі. що теж такий, типу ну окей. Ок. Але це. Дозволено. Є багато за проти там сурогатного материнства. Я, наприклад, за будь-які форми альтруїстичні, комерційні. Ну, це вже такі ідеологічні, скажімо так, моменти. Тобто, хтось вважає це використанням тіла і так далі, хтось вважає навпаки це цілком. Ну, як... кожна кожна людина використовує своє тіло там хірург, 9 годин роблячи операцію, теж страждає від варикозу чи ще щось, типу ну таке. Як ви можливо помітили, у цьому відео немає рекламної інтеграції. Справа в тому, що я відхиляю приблизно 85% рекламних запитів з різних причин. Іноді це якісь світові бренди, які не мають жорсткої позиції щодо російського вторгнення, і, скажімо, лише частково залишили російський ринок. Іноді це українські бренди, про те, які певним чином пов'язані з Росією чи конкретними росіянами. Іноді це бізнеси чи компанії. З якими у мене не збігаються цінності, тому я хочу щиро подякувати усім, хто підтримує цей канал фінансово. Саме завдяки вам, у мене не може бути навіть думок про те, що піти на якусь угоду з совістю чи нехтувати своїми цінностями. Щиро дякую вам за цю можливість. Ну і авансом можу подякувати тим, хто задумається про можливість підтримки каналу після цього відео. Посилання на Баймікофі та інші способи підтримки каналу. Є в описі я щиро вдячний усім, хто вже це робить, хто думає про це, хто зробить це. Звісно, передусім маємо донатити на сили оборони. Але якщо ви таким чином своїм донатом хочете підтримати і ще і е, україномовний науково-популярний контент, який я тут роблю для вас, е, то буду дуже вдячний. Дякую і продовжуємо. Чомусь часто я бачив е, тезу про те, що е, ч, е, внаслідок ЕКЗ частіше трапляється багатоплідна вагітність. Коли двоє дітей е... є та є, є така штука. У нас в Україні дозволено підсаджувати або один ембріон, або два ембріони на п'яту добу розвитку. В крайніх випадках, якщо в жінки є багато невдалих спроб, угу. і вона пише офіційну заяву, що вона розуміє всі ризики, можна підсадити три ембріона. Ну це прям такій е, е, крайній. Ми зараз робимо підсадки на п'яту добу ембріонів, раніше робили на третю, і там типу, можна підсаджувати два, бо ти не завжди знаєш, що там з третєдобового виросте точно п'ятидобовий і таке. На Мальті, наприклад, теж два ембріони максимум. Якщо ти підсаджуєш два ембріони в хорошій лабораторії, де все працює, вони ці ембріони ідеальної якості в тебе. Вірогідність народження двійні зашкальна. ну, типу. Не у ну, але, це якщо таку... ти підсаджуєш два ембріо. Да, якщо один, все все в принципі не ризиковано в Україні дуже багато класних лікарів, які прям. Е обмежують і вони забороняють пацієнткам до 35 років, навіть перші підсадки робити там з двома ембріонами. Я думаю, такі обмеження це реально вони хороші. Але в нас є інший прикол. У нас більш частіше народжуються ідентичні близнюки, коли ембріон потім вирішує розділитися, і в тебе такі однакові виходять ембріончики, і це це теж ризиково. І в нас ця частота майже в 10-12 разів вища, ніж в природних популяціях. і ніхто не знає, чого. І ти по такі всі кажуть... Ну, напевно, тому що є це клітини класні. Ні, вони всі такі, типу, в ваші в лабораторіях що ембріони прям ну їх там плющить, вони там розділяються. А потім показали, що навіть від інсемінацій, як тільки є якийсь гормональний вплив на жінку, чи індукція, чи ще щось, це чомусь вірогідність збільшується. Я в твоїй книзі прочитав взагалі про таку штуку. Ти сказала, що можуть поділитися один ембріон, поділитися на два, але ж бувають, коли два ембріони зливаються в один і химера. і народжується людина з химеризмом. Да. І я прочитав історію там про Лідію Ферчайлд. Ну, яка була матір'ю двох дітей, вони розводилися з чоловіком, mm -hmm. зробили ДНК тест дітей, і діти, яких вона народжувала, генетично mm -hmm. видавалися не її дітьми. І вона вагітна, так? Вона була, була... вагітна третьою дитиною, і прямо під час пологів там, судовий пристав, чи якийсь там, поліцейський набирав кров, і вони такі, і ця дитина не, не твоя. <світ> а потім додумались взяти там, шкіру чи ще якісь букальні пітели, і такі, а, ну да, твоя. Тобто Тоба, окей. У неї були різні. Дві, типу, дві популяції клітин генетично різних. Тобто, по суті, це була ну, там, типу, дві жіно... два жіночих ембріона, коли вони в момент імплантації. В матку, вони вийшли з своїх оболонок і вони злились. А, і Якщо два ембріони XXXX, все, в принципі, там все можна порішати. Типу, вони спокійно працюють в тандемі, ти не відчуваєш ніяких там поганих якихось штук. Але в тебе якась популяція там шкіра це одного ембріона, а там кров. То, то інше ембріони. А якщо, наприклад, там уявити, що XXXY зливається, теж є такі випадки. Ну, типу, дивно, де ми якихось спортсменів було. І це причому в при природних вагітностях. В лабораторії, коли є. Ну так, група... це стосується не КЗ, Тобто, ця Лідія ж народжувала... народжувалася. Так, да, вона природна, але в є випадки, які фіксувалися і в КЗ, коли ти два ембріони підсажуєш взагалі. ізі. А потім, коли ти ще особливо в... коли ти культивуєш їх в чашках з поживним середовищем, є таке групове Вані, коли вони там всі десять разом, і ти прям бачиш цей момент, коли ой, вони вилазять за болонок, хечуться і такі зливаються. Ой -ой. І я <реш> слухай, я, я, я прочитав перший раз в книзі про це. Потім я е, прогортував просто різні сторінки, згадати, щоб з тобою обговорити. І вже коли я записував собі в нотатку просто mm. про цю історію. Ти не звернула увагу на її прізвище? Феєр чайд. І в неї саме ця ситуація. Це просто. Ну, тобто, це як перекласти чесні, справедливі діти, і, і це, ну, це... Життя, і, да, і дуже... так само, якщо ми говоримо про прізвище, ти описуєш іще один кейс легкоатлетки, mm -hmm. яка відмовилася проходити да. ДНК-тест. Тест, і вже після смерті з'ясували, що вона теж у неї був химеризм, І її Звати Фук'є Ділема. Я такий ділема тут ще така робити ДНК, теж не робити. Бо, ну, але каламбури це погано. І я перед тим як перейдемо до твого власного досвіду, знаєш, як у лікарів питають, а ви самі вакцинували своїх дітей, що нас змушуєте? Так, я і в тебе запитаю про твій власний досвід. Але перед цим я ще хотів буквально про таку тему поговорити: теж в тебе вперше дізнався про неї, як біохімічна вагітність. Mm -hmm. Я... Офігів, Валера, я офігів, як відома стата, звучить. Розкажи про це. Е, ну, воно так воно звучить просто дивно. Так. Але... але по факту, це абсолютно. Ну, я так, це поширена. Це дуже це поширена штука. штука, так само як викидні. Е, і втрата ну, завмирання вагітності, втрата ненароджених дітей. На жаль, це дуже поширена штука. Е, е, не треба. Казати цим жінкам, які таке переживають, типу, ну багато хто так переживає, ну, так, що ви це... що ви страждаєте? Ні, це дуже травматична подія. Але чомусь, на жаль, наша біологія створила нас так, що і людини одні з найгірших і циклітин е, тварин. Е, ну, типу. Їхня генетична якість під сумнівом, вони не завжди еволюють, там зрілими, е, дуже часто поломки. Е, і ти такий, ну, окей. Вийшов подкаст, якийсь прожарка, і просто. Розказали все, що з нею не так. З приметизадами трошки полегшено. Сексизм. І виходить так, що в тебе дуже часто. В тебе в мене <ріст> <ріст> жінок. жінок може формуватися ембріон. Він може прикріплятися до е, матки, починати імплантацію, повростати в неї. Але, наприклад, імунна система е, жінки. Е, ідентифікує цей ембріон, як, наприклад, там, ракова якась штука. Е, насправді для такої успішної вагітності потрібно, щоб цей ембріон генетично відрізнявся від матері е, на такі гени гістосумісності. Uh -huh. Тоді йому на система думає, а, ну ладно, окей, це вагітність тут поживе трошки і народиться, типу пройде. А якщо це дуже схожа штука, вона такі, це щось ракове. Давайте його підчистимо. Потім дуже часто хромосомні поломки, там, наприклад, Особистий кейс У мене один з ембріонів моїх власних був генетично тестований з трисемії 16 хромосоми. а це 100% або завмерша вагітність, або вади розвитку, несумісні з життям, і таке часто відбувається. Дуже типу причина завмирань вагітності дуже часто генетична. і Це саме там трисемії 16, там сімнадцяте хромосома, багато таких штук. Це трапляється, і от, коли ембріон таки починає імплантуватися. Жінка бачить дві смужки на тесті вагітності або коли здає кров на от, гормон ХГЧ, хорінічний гонадотропний гормон людини ХГЛ. А, і, а потім цей гормон падає. типу… Вагітні зупиняють. Ну, але це можна і не помітити. Ну, тобто, да. багато, от що мене дуже Я здивувало, думаю... що це часто. Тобто, це якщо жінка в очікуванні, mm -hmm. вона контролює, да. чи можливо вона вагітна, але часто це відбувається Ми просто в такому там, фоновому ві... режимі. 200... І... 15, мінімум вагітності, вони, тих не помі... ну, типу, жінки їх не помічають. Буває. Це дуже мене здивувало. Uh, тепер, власне, розкажи. Ти скористалася своїм службовим становищем, своїми знаннями, своїм досвідом, і теж пройшла те, через що проходять пацієнти, твої пацієнти. Ти називаєшся пацієнтами, клієнтами. Е... Ні, пацієнтами. Ви пацієнта. Ми... Да, це так. не клієнт, який приходить і замовляє якісь процедури. Ну, ні, все ж таки все ми таки. говоримо, що можна, що, що ні. Ну, було б дивно, як ти працюєш в цій сфері. Ні, може і не дивно. А, мені. Зараз 37 років, і вже я пройшла цьому ж 35, п'ять. і я маю цю потребу колись стати матір'ю. Не всі люди це мають, і це окей. У мене просто був досвід роботи з школярами, і я така: «хм, може, і прикольно». Uh, і коли, коли до тебе приходять пацієнтки молодші за тебе, наприклад, там, в років 30 або там, до, з 25 до 30. Я пам'ятаю, я мені було 30 років, прийшла якась молодша пацієнтка. Я така, що що відбувається? Типу, може, це мені вже треба. І я вирішила заморозити її циклітини, як це більшості ну, популярно і ок це робити. Uh, я заморозила в 35 років уже ембріони, тобто вони вже запліднені. вони Доже дожили до п'ятої доби, вони генетично протестовані. Я знаю, хто хлопчик, хто дівчинка, які от хромосомні патології в кого є. І вони будуть чекати, коли я буду готова завагітняти. О, тут вибач, зараз продовжиш. Я хотів уточнити. Ти ж можеш обирати, по суті, хлопчик чи дівчинка. Е... В Україні це дозволено. Ну, тобто, біологічно ти можеш, а юридично є, є нюанси, тобто деякі країни дозволяють обирати, да. деякі не дозволяють. В, Але в, ти... ти ж знаєш, як де, в, в деяких країнах заборонено, наприклад, пацієнтам говорити стать ембріонів. Ага, ти тобто, не можеш сказати. Да, і це, це хороша штука, бо ти вибираєш просто найкращий по якості ембріон. Е, в Україні це дозволено, інколи дуже, ну, дуже рідко зустрічається пацієнт, які там, там, Приходять і кажуть, нам тільки дівчинку або нам тільки хлопчика. І, це, так... І, наприклад, там в пацієнтів є ще там. Три хороших ембріона іншої статі. Вони кажуть: ні, ми підемо на інший цикл, бо ми хочемо тільки оцю стать. І це вже такий, типу, ну не ок. Тобто, по суті, ти маєш обирати не найкращий просто да. ембріон, а вже й враховувати на в мене. Був прикол, коли я генетично діагностувала вісім ембріонів, зробила їм ембіопсі, заморозила. Але на генетичне тестування спочатку відправила там перші чотири. Бо це все ж таки така коштовна теж процедура. Така думаю, ну подивлюся, а я. Я за гендерну рівність, але хочу дівчинку. Е, і приходять результати: там три хлопчика, одна дівчинка. Я така, Ну, ладно, ну, буде хлопчик, окей. Потім я там дивлюся на батька цих ембріонів, Ну, такі, ну нічого, хлопчик буде нічого. Такі. А потім там відправили на діагностику ще 4, і там три дівчинки, один хлопчик. У мене як в аптеці 50 на 50. О, Прям, чіткість. Да, але в Україні дозволено вибирати. А-а-а. Е, Слухай, а ти не зіштовхувалась з якимись не знаю, з забобонами або що від, від людей, які приходять? Бо е, загалом, взагалі, оця тема вагітності вона оточена певними забобонами. Е, ми дуже мало маємо впливу на це, якщо навіть говорити про там стать е, дитини, Да? є якісь народні методи. Там дуже смішні, якісь, якісь якісь там ці труси в холодильнику зберігати щось там ще, якісь у цій історії. Е, а ти зіштовхувалась з чимось таким? Якимось проявом магічного мислення серед пацієнтів. Ну, Є прикол там якихось червоних носків одягнути на підсадку ембріонів. Типу, Я, я думав, багато вже. Тобто жінок, внутрішньо типу, це, це, це є. Да, да. Ну, Такі всякі штуки Це в Україні є книжка там, про досвід, наприклад, досягання там, материнства да, невагітна. Угу. І от я, коли її читала, я мені читав. було. мене прям... Такий був підпалий, мене дуже сильно курвило те, що якісь недоказові методи, типу піявок, там розписуються дуже детально і якось... 음, типу окей, або в якесь паломництво, а один раз зробити ЕКЗ в Чорногорії, де немає. Ну, типу, Чорногорія, це я нічого не знаю про ембріологів Чорногорії, чесно скажімо. Їх сказати, типу, ні, це занадто важко, я більше на таке не піду. Для мене це було дуже е... травматично. Тому дуже багато ну я просто чому мені цікаво, тому що переважно забобони виникають в моментах, де в тебе мало контролю, а відповідно, ЕКЗ, воно. Трошки ну, набагато більш контрольоване, по суті. Але в пацієнтів дуже мало контролю. Але так, вони все одно... Насправді на, на навіть е, от, е, було запліднення, ти, ти знав, скільки, яку кількість в тебе отримала. На, наступний день скільки запліднилось, бо не, не, не 100% uh -huh. там запліднюється. А до п'ятої доби тобі ембріолог кажуть, ну, ми нічого не можемо спрогнозувати. Нам треба подивитися, чи виростуть бластоцисти, бо там важливе переключання. От, там третя доба, коли включаються власні гени ембріона і починають синтезуватися якісь власні. Його білки, і це дуже важливий момент. І ти такий, а я нічого не можу зробити. Вони там собі просто лежать і все. Ну, і, так. і це так само, коли я робила свій власний кейс, бо я сама робила запліднення і сама спостерігала ці ембріони. Ти такий приходиш в лабораторію, ну, вони там стоять в ячейки, і що ти маєш? Ти приходиш на п'яту добу. Це взагалі це було дуже багато приколів. Я спокійно зробила це запліднення, в мене не було ніякого там тремору. Або відчуття, що це щось таке, це вже мої діти там, майбутні. Звичайний робочий день, правда, я після анестезії. А, звичайні яйцеклітини, така, типу 26 яйклітин, 18 зрілих, ну Оля, ти могла постаратися і краще. <різь> да, то. Потім 15 запліднених, то така, типа, ну це взагалі 3 не запліднили. Що ти за ембріолог такий? <різь> От, а, потім дивлюся на третю добу, а вони виглядають як 8 таких кульок, 8 однакових <різь> клітин. Які рівнесенькі, Мої гарні. <смі> такі, е, е, ну, ти діва, реально мільйони цих ембріонів, і такі, ти дивися, і там фрагментації немає, і якихось там таких штучок немає, і вони всі такі, як один в один. І ну, такі, це, це бачиш, та... як, як е, завжди для матері своя дитина найгарніша, no. е, Воно навіть в цей момент вже починається. А починає потім там на п'ятий день я прийшла робити цим діагностик. Перша прийшла в лабораторію, дивлюся там чашку, першу краплю дивлюся. А там нічого не виросло. Ну там два-дві-три клітини. Я така думаю, так вони ж такі були красиві. Так, типу, вони не А потім дивлюся, там всі виросли. Ну, типу, окей, це такі дуже, дуже. До речі, я хотів запитати, для тебе цей процес це вже ну от прям робоча рутина? Чи ти досі не знаю, відчуваєш якісь переживання? Ну, все-таки це робота з таким біологічним матеріалом з одного боку, але з іншого боку, це біологічний матеріал, з якого потім люди виростають. Що ти? Після уже років роботи угу. відчуваєш в цей момент? Е, це до речі, хороше питання. Бо в, коли я прийшла в цю роботу, і навіть там в університеті я чула ембріологи, такі о, це ж прям, якісь творці. Там, типу, все. Е, потім ти такий, ні, це рутина, це ну, там, мало рутини. Кожен пацієнт відрізняється. мені ще не було жодного разу е, нудно там, типу, в лабі. Е, а що саме відрізняється? Ну, тобто, кількість клітин, кіль... і, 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 якість сперми, які підготувати, типу, як ростуть ембріони, що ти помічаєш. Ще типу, Дуже ну, все, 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 uh -huh. все дуже змінюється. Через то я дуже рада, що в Україні я не спілкувалася з пацієнтами зараз. Е, в Мальті типу більше ми спілкуємося з пацієнтами, і мене це трошки може вибивати з колії, коли ти емоційно прив'язуєшся до пацієнтів, не можеш вимкнути от таку типу штуку. Це як і в позитивному, так і в негативному ключі працює. Для мене найбільш хвилюючі кейси були випадки. Фаріон щось, прокляне. У мене англіцизми можна були, коли я перший раз друзям робила і це була їхня п'ята спроба після стількох, тобто це відповідальність. Ти знаєш людей, ти прям з ними спілкуєшся. Там, я пам'ятаю розморозку цього ембріона, там 10 хвилин я просто згадала все своє життя, там, не знаю, хоча ну, ти, ти теж робиш. Своє запліднення було мега якесь комфортне, легке, я не сприймаю. Особисто в мене була, була штука: в Україні дозволена донація лише анонімна. Е, ти не знаєш е, типу, особу донора. Угу. Це, типу, захищає донора від того, що не прийде якась дитина і буде вимагати е, аліментів, там, типу, чи, ще. О, чи сім да, українське сімейне законодавство не заточене під неанонімну донацію. Е, і це дуже погано, тому що мені морально було важко згодитись на анонімного донора, і я хотіла це зробити з людиною, яку я знаю. Але не виховувати спільно дітей. Тому це дуже прикольно, коли ти просто людині кажеш: А давай зробимо ембріони. А це не мій найкращий друг. Це було після ковіду. Ти... Не, і ти не бачився з людини півтора роки. Я, я в принципі я очікувала, що людина теж зацікавлена в дітях там такого. Ти пишеш, а можна з тобою зустрітися поговорити? І півтора роки проходить, ви говорите, як пережили карантин. а Потім такий. А, а давай зробимо емпріони, які може ну типу вскбіль в дуже великій долі вероятності стануть дітьми. Це було дуже весело, і коли людина, а що я? Ти такий по пунктах. Ти не психований. Я дуже сподіваюся, що е, ці реакції нашої нервової системи, синтез нейромедіаторів, е, ну, від чого можливо захо, залежить наш характер, він якось успадковується, і ті, діти будуть непсиховані. А потім там, типу, д -д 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 теж така типу, штука, яку я не часто звучу, е, кажу: в мене ніколи не буде з тобою особиста історія, бо ти гей. Ну, типу, в нас не буде якихось образ недомовленостей, такого іншого, це дуже все спрощує. Ну, і, прям, і коли людина бачить тебе, будь-яка тебе бачить, хоче від тебе дітей, то все, можна робити. Але Європа, наприклад, це заточена зараз під неанонімну донацію, що в 18 років дитина має право знати своє походження, і в них розвивається під цей законодавство, і все в Україні все ж таки це. Поки що зупинена на анонімність. Ну насправді в тебе я здається читав теж цю історію про жінку, яка собі інсемінацію зробила просто в... вдома домашнім набором. Да. Знайшла донора через тіндер для донорів сперми. Він прийшов до неї додому. Я mm -hmm. отут це був для мене такий твіст. Тобто, ти читаєш якийсь прикольну історію, якусь прикольну історію. Що значить, жінка замовила собі там на ebay чи де цей набір mm -hmm. для да. домашньої інсемінації, знайшла донора, таки ну окей, їй прийде сперман, і це і вона. І тут ти пишеш, він приходить до неї. Додому, вони Є... попили чаю. Чай? Британія це була. Поговорили про погоду, на. Так, але? поговорили про погоду. От він сходив в іншу кімнату, дав все. І я такий ого. Це прям-прям мій прям кейс. <рістити> ти, ну, просто в, в їхній історії ти думаєш, та вже могли б, ну. Ну. Але бачиш. Це мої батьки все-таки, а чи не можна в про природні діли ж є людина, яка згодна на тиво. Але британське законодавство заточене під <соцес> штуку. Ну, так. Таких історій багато, як і багато всякого різного біологічного і репродуктивного в цій книзі. Я нагадую, що ще одну книгу я обіцяв вам розіграти. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар і перевірте, чи підписані ви на канал. Серед всіх, хто виконає ці умови, я розіграю. Я ще один примірник е, плідної праці, підписаний авторкою. Е, і остання тема на сьогодні це те, що називають дітьми від трьох батьків. От, коли у нас є якісь проблеми з мітохондріями, е, е, і це вирішується шляхом яким? Так, Та така міні лекція. По-перше, зараз вже рідко говорять про мітохондрію. З мітохондрії почали. Угу. В мітохондріях є 37 генів своїх. Якщо там щось ламається в мутації, то гірше виробляється енергія клітиною. Для яйцеклітини це клітини це означає або там зупинка розвитку, або якщо народжується дитина, там багато метаболічних всяких хвороб, ну, типу, хвороб. Перші випадки. Донації цитоплазми і вони були направлені саме на пацієнтів, в яких народилися дитини. Народилися діти з такими от метаболічними синдромами, або вони вмирали в дуже ранньому віці, або там ну страждали вже не пам'ятаю деталі. І спочатку була донація цитоплазми. Ти береш донорську яйцеклітину, відсмоктуєш від неї частину цієї цитоплазми здорових мітохондрій по суті, бо там мітохондрій приблизно 200 тисяч штук. В одній клітині, і ти впорсткуєш їх в пацієнтську клітину. Звісно. Там є багато своїх, наприклад, патологічних мітохондрій, Ти в порту шоку да, частину запитати. типу е, здорових, але там народжувалися здорові діти, і такі подумали, о, прикольно, можливо, можна це е, якось використовувати. Потім в Мексиці народилась дитина після пересадки вертина поділу. Оте, От що ми зараз дивимося поляризаційною мікроскопією угу. в її циклітині, коли ти бачиш цю структуру, на якій знаходяться хромосоми, ти її можеш обережно пересадити е, оцю пацієнтські оці хромосоми. В яйцеклітину донора, з якої попередньо ти витягнув оці. Ага, тут забирається. Да. Uh -huh. І ти по суті поміняв цитоплазму повністю. І чим хороша пересадка яйцеклітин, що для католиків в момент зародження душі це є запліднення. Uh -huh. І ти не працюєш саме з заплідненими яйцеклітинами, типу, ти не руйнуєш якийсь там новий організм. Uh -huh. да. Uh, тому так, так, типу, пересадка цього вертина в Україні вперше в світі народжена дитина після пересадки ядер. Коли вже запліднена яйцеклітина, стадія зиготи перший день, і є оці два ядра чоловічі і жіноче. Їх теж можна пересадити в донорську зиготу, яка це, по суті, донорська клітина, запліднена, запліднена спермою цього ж чоловіка. Uh -huh. Їх можна поміняти взагалі місцями. І теж ти міняєш цю цитоплазму і по суті міняєш мітохондрію. Якась частина, тому що ти не можеш прям ядра такі відмити від цієї цитоплазми якоїсь там патол, ну, не скажеш патологічної пацієнтської. І Наприклад, в Павла Мазура це ембріолог, який перший в Україні зробив оцю процедуру в нього народилася… Це ]ся. людина з нетфлікса. Так, якщо ви знайдете доступ, бо я не на українському нетфліксі вже не можу знайти Аннатрал Анначел Селекшн, то там є якраз Павло. Пару років тому назад да було було. Uh, і uh, Вони показали, в них був на випадок перша пацієнтка, яка народилася з такою технологією, але вони лікували не мітохондріальне захворювання. А це була пацієнтка, в якої було декілька стимуляцій, отримали багато її Вона молода жінка, там до 35 років можливо була. І в неї всі ембріони запліднені зупинялися в розвитку на третю добу. Щось там не вмикалося. Або це проблема з геномом, або, можливо, це, це проблема з мітохондріями, не вистачає енергії. Вони Міняли і такі хоп, ембріони доросли до п'ятої доби. Все отримане вони заморозили Вона народила там, по-моєму, перше дівчинка чи хлопчик. А потім вона через пару років прийшла за другою дитиною, і вони ж перевіряли, типу, який відсоток її мітохондрії, а який відсоток донорських мітохондрій. І таку пересадку робила одна людина, одна стимуляція, одні клітини. І виходить, що в однієї дитини відсоток донорських хороших там, ну по суті, якби це була мітохондріальна хвороба, да? хороших мітохондрій там більше 80%, а в другої дитини там шість, 20 чи 30%. Угу. Оце йде така боротьба навіть популяції цих мітохондрій між собою. Хтось витісняє, хтось. Не витісняє, бо це ж треба взаємодіяти з ядром, ну, з ядерним геномом, Ну, там, типу, така непроста взаємодія. І в Європі всі таки сказали, ага, значить, можливо, це перебір популяції мітохондрій, а вдруг ви зробите таке для мітохондріальних хвороб і народиться все одно хвора дитина. Ви ж це робите погано, не можна таке робити. І дуже величезні срачі і дослідники, які це зараз роблять, за зараз це роблять реально, щоб подолати арештування ембріонів на третю і все ж таки отримати бластоцисти. Ніхто не говорить про мітохондріальні хвороби. І деяким пацієнтам ти реально бачиш, що і це їм допоможе. Ми, ми бачимо зараз яйцеклітини поляраційним мікроскопом, і ти такий. Отут би, отут би зробити і поміняти на просто цитоплазму, і все було би прикольно. І ці вчені кажуть, жодна технологія в нашій сфері репродуктивні не зустрічала такого опору, як пересадка цих ядер і веретина. Жодна. Тобто запліднення перше зробили просто отак. А давайте зробимо. Ні, ну Там Едва, Едвардсу Едвардсу прилітало. Там ж Вотсон, який структуру ДНК зробив, гавнив їх і казав виробити інфантицит. Ну там теж. Не такий там пресінг був. Але, наприклад, генетична діагностика вийшла в практику просто з ноги. Типу, ніхто не казав це безпечно, небезпечно. А тут просто якісь шалений опір кажуть: ну, типу, ви робите щось небогоугодне і типу. Так та... Ватикан все це підтримував завжди. Ну, окей, не це, але... Загалом. Тому, тому Україна в цьому плані дуже крута, навіть в такому, бо після технології пересадки ядер перший успішний випадок це саме українське. І тому, коли там з'являється, нещодавно були якісь новини, там в Британія народилась перша дитина від трьох батьків після цієї пересадки. Ядер, і такі люди, ну читайте, то ж ну, ми робили перше. Типу, чому ви продукуєте цю штуку? Uh -huh. Ну, тут варто сказати. Раптом хто не знає, то це все одно дитина повністю генетично. Дитина своїх батьків, тому що мітохондріальна ДНК це окрема ДНК. 37 генів, всього там для дихання. Я дуже дякую тобі за цю розмову. Це було дуже прикольно. Я давно хотів з тобою про це все поговорити. І нарешті випала така можливість. Дякую тобі. Дякую тобі. Коментуйте і. Так, нагадую про розіграш книжок з підписами авторки за донат від 300 гривень банка в описі а також за підписку, лайк та коментар. Чому б ні? До нових зустрічей.